ракетна зброя, яка може завдавати удари по критично важливим цілям на території Росії. Ми крок за кроком боремось за право бути в п'ятірці країн світу по виробництву такого типу зброї. Ця ракета необхідна Україні для знищення Кримського мосту та нафтопереробних заводів в Ростовській області. Без високоточної ракетної зброї сучасна війна немислима, особливо коли мова йде про захист кордону від такого цинічного та підступного ворогу, як Росія. Колись Україна на весь світ славилася виробництвом ракетного озброєння, та поступово до 2014 року ця галузь занепадала. Парадоксально, але саме Росія, віроломно анексувавши Кримський півострів та напавши на Донбас, змусила Україну згадати про власну ракетну велич та зайнятися розробкою сучасного ракетного озброєння. Це спецвипуск про військо, в якому ви перші побачите, як випробовували ракетні комплекси «Нептун» Вільха-М та реактивний снаряд «Тайфун-1». На морському та сухопутному кордонах України Росія зібрала значні військові сили, постійно демонструючи, що в надзвичайно короткі терміни готова завдати удару по важливим цілям на території України. Ця загроза вимагає від України постійного пошуку засобів стримування ворога від подальшої агресії. Як показує практика, за допомогою однієї лише дипломатії домовитися з Росією неможливо. Що такі інструменти стримування? Це ракетна зброя, яка може завдавати удари по критично важливим цілям на території Росії. Тобто, щоб агресор знав, що може бути відплата. І відплата досить, скажімо так, важка для агресора. Український ОПК зараз має певні плани. Тобто, зараз йде розробка і оперативно-тактичних ракет, і крилатих ракет, які є, в свою чергу, дуже важливими з точки зору протидії Росії. В Одеській області на полігоні «Алібей» пройшов черговий етап випробувань ракетних комплексів «Вільха-М» та «Нептун», а також реактивних снарядів системи залпового вогню «Тайфун-1». Вже зовсім скоро, кажуть фахівці, ракетна зброя може стати основним інструментом стримування російської агресії. Майже зараз ми стоїмо на порозі початку будівництва нової галузі в Україні. Це ракетна галузь, яка зараз відроджується. На минулих пустках у квітні місяці ми можемо констатувати той факт, що ракетний комплекс майже состоявся. І вже 2 квітня ми можемо рахувати як відновлення нашого роду військово-морських сил – це берегових ракетно-артилерійських військ. Реактивні снаряди системи залпового вогню «Тайфун-1» розробило конструкторське бюро «Південне». Ці боєприпаси калібру 122 мм мають замінити реактивні снаряди «Град». За словами розробників, нові снаряди мають значно покращені характеристики, а саме 40 кілометрів, тоді як в РЗСВ БМ-21 «Град» це відстань вдвічі коротше. Але покращені характеристики – не єдиний плюс нових снарядів. І хоча до прийняття на озброєння їм потрібно пройти ще низку випробувань, щоб підтвердити свої характеристики та надійність, маємо сподівання, що це стане ще одним кроком по заміні застарілих боєприпасів радянського періоду, термін яких стрімко вичерпується. Різницю між якістю і технічними характеристиками радянського озброєння та новітніх розробок важко не помітити на прикладі ракетного комплексу «Вільха-М», який також проходив випробування на полігоні. Проект «Вільха-М» – модернізована версія ракетного комплексу «Вільха», який з жовтня 2018-го на озброєнні Збройних сил України. «Вільха-М» – проєкт створення високоточних 300-мм реактивних боєприпасів з максимальною дальністю понад 100 кілометрів, які виробляються підприємствами оборонно-промислового комплексу України за замкненим циклом. Попередня версія коригованого снаряду «Вільха» вже завершила державні випробування та перебуває на озброєнні підрозділів Збройних сил України. Її серійне виробництво було розпочато наприкінці 2018 року. Якщо брати різницю між застарілими ракетами, які зараз у нас є на озброєнні від Радянського Союзу, і цією ракетою, снарядами застарілими від Радянського Союзу, і снарядом, який випробувався зараз, навіть від Вільхи, а Вільха-М, то він управляємий на всій траєкторії польоту і більш точно вражає ціль. Тобто, якщо на попередніх реактивних снарядах у нас кругове відхилення складало до 40-50 метрів, то тут налічує метри просто. Від
5 до там, 10 метрів. Дальність стрільби ракетного комплексу «Вільха-М» – близько 120 кілометрів. Так цього разу ракета успішно вразила ціль на такій же відстані з мінімальним відхиленням від цілі. Це вперше в історії, коли 300-міліметровий високоточний снаряд влучає в ціль з такою точністю. Озброєння радянського періоду ці характеристики значно скромніші. До цього у нас було до 70 кілометрів. Зараз ця зброя здатна вражати цілі до 120 кілометрів. Основна різниця – це що? Попередні реактивні снаряди, вони тільки коригуються і малоуправляємі. Цей снаряд управляємий на всій траєкторії польоту. Активний участок траєкторії управляється реактивний снаряд, і на пасивному участку траєкторії також підводиться аеродинамічними рулями. Після анексії Криму Росією Військово-морські сили України опинилися у дуже непростій ситуації. Тоді, 2014 року, було втрачено основний корабельний склад та берегові ракетні комплекси «Рубіж». Аби мати змогу протидіяти російській агресії з моря та не допустити свавілля російських кораблів в акваторіях Чорного та Азовського морів, було необхідно створити власний сучасний протикорабельний ракетний комплекс. Вже зовсім скоро не може виявитися РК-360МЦ «Нептун». Береговий мобільний ракетний комплекс протикорабельними ракетами Р-360 «Нептун», який теж проходив черговий етап випробувань на полігоні «Алібей». РК-360МЦ «Нептун» – комплекс крилатих ракет наземного базування з протикорабельною ракетою, призначений для ураження бойових кораблів класів «Крейсер», «Есмінець», «Фрегат», «Корвет», десантних, танко-десантних кораблів та транспортерів, які діють як самостійно, так і в складі корабельних груп і десантних загонів, та берегових радіоконтрастних цілей, простих і складних метеорологічних умовах, у будь-який час доби і року, при активній вогневій та радіоелектронній протидії противника. Це якраз от та наша надія, наше сподівання на надійний захист наших кордонів. І це дуже-дуже важливо для нашої держави. І в першу чергу це підтримка з боку держави повинна бути 100%. Тому я впевнений, що керівництво країни продовжить підтримку цього проєкту. І ми отримуємо те, що до чого ми йшли. Наявність таких комплексів – це практично захист нашого узбережжя, надійного захисту нашого узбережжя від бажання нашого агресивного сусіда з півночі здійснити напад на нашу територію і нанести удари безпосередньо по нашим об'єктам на суходолі. Так, завданням «Нептуна» було вразити баржу завдовжки 38 метрів та завширшки 11 метрів, яка знаходилась на відстані більше 100 кілометрів від берега. Пройшовши запрограмований складний маршрут по контрольних точках та вийшовши у район розміщення цілі, ракета Р-360 захопила визначену ціль, розрахувала оптимальну точку та успішно в неї влучила. Щоправда, без підриву, адже перевірки бойової частини ракети на цих випробуваннях не передбачалося. Завдання, які поставлені ракеті, були всі виконані. Цілі засоби, які залучалися до забезпечення, те ж саме виконали завдання в повному обсязі. Ми найближчим часом будемо проводити наступні етапи цих випробувань, і в ближайший час ракетний комплекс «Нептун» буде прийнято на озброєння військово-морських сил Збройних сил України. Потужності бойової частини однієї крилатої ракети «Нептун» цілком достатньо, щоб потопити корабель тонажністю 5 тисяч тонн. Під цю категорію підпадають більшість кораблів РФ. До прикладу, великий десантний корабель «Новочеркасськ», що входить до складу 197-ї бригади Чорноморського флоту, призначений для висадки десанту та може транспортувати бронетехніку, в тому числі танки, має повне водозаміщення 4080 тонн. Хоча потужності бойової частини однієї крилатої ракети із комплексу «Нептун» цілком достатньо для потоплення всіх типів кораблів РФ, які зайдуть в акваторію Чорного та Азовського морів. Режим підриву бойової частини ракети може бути різним і визначається відповідно до особливостей цілі та завдання. Для розуміння, це корабель, який Російської Федерації, який зараз стоять на озброєнні. Це СКР ладний, петлівий, це СКР смітливий, це новий фрегат, який зараз адмірал Макаров і таке інше.
Прикметно, що випробування крилатої ракети РК-360МЦ «Нептун» проводилося в умовах протидії засобам радіоелектронної боротьби. Реальні радіоперешкоди, які створювались для головки самонаведення ракети Р-360, не змогли збити ракету з правильного курсу. До речі, радіоперешкоди ставили не тільки українські військові, а й кораблі РФ, що було зафіксовано українськими спеціалістами. Випробування проходило в складних умовах радіоелектронної обстановки. Етап пройшов успішно. Ми наблизили ще на крок до нашої перемоги, до отримання надійного протикорабельного щита нашого узбережжя і безпеки нашої держави. Дальність ураження ракетного комплексу «Нептун» складає близько 300 кілометрів. Для вирішення завдань оборони узбережжя Чорного та Азовського морів ця цифра є достатньою більш ніж удвічі. Азовське море цей ракетний комплекс перекриває повністю. А в Чорному морі ми перекриваємо до миса Херсонес Кримського півострова. Ну, звичайно, після повернення нашого Криму, то плюс ще 280 кілометрів. Дальність пуску ракети берегового ракетного комплексу «Нептун» становить близько 300 кілометрів. Саме ця характеристика викликала занепокоєння в російських ЗМІ, які стверджують, що ця ракета необхідна Україні для знищення Кримського мосту та нафтопереробних заводів в Ростовській області. Дякуючи російським пропагандистам за гарні ідеї, все ж зауважимо, «Нептун» насамперед охоронятиме морський кордон України. Усі три протестовані на полігоні зразки нового озброєння. Реактивні снаряди системи залпового вогню «Тайфун», ракетні комплекси «Вільха-М» та «Нептун» повністю виготовлені в Україні, без залучення іноземних фахівців та закупки комплектуючих за кордоном. Таким чином, українським конструкторам вдалося досягнути повної автономності у виготовленні ракетного озброєння, що значно здешевлює виробництво та забезпечує від ризиків недобросовісного міжнародного партнерства. Темы и Вильха, и Нептун, они выполняются исключительно предприятиями Украины. Все вопросы, связанные с интеллектуальной частью этих разработок, она выполнена нашими инженерами. Я имею в виду нашими, КБ «Луч», и инженерами нашей кооперации. В кооперацию входит порядка полутора десятка основных предприятий Украины. І вони всі благополучно справляються з цією задачею. Україні, окрім забезпечення внутрішнього попиту на ракетну зброю, важливо і привернути увагу світової спільноти до своїх розробок. Інтерес України на світовому ринку зброї не тільки фінансовий. Не така велика кількість країн в світі, які виробляють зброю даного напрямку. Тому ми крок за кроком боремось за право бути в п'ятірці країн світу по виробництву такого типу зброї. По-перше, це і міжнародний авторитет. По-друге, це спроможність України до забезпечення власної безпеки. По-третє, це величезна кількість робочих місць, знов-таки ж для наших українців, по виробленню, по виготовленню таких ракет. Співвідношення ціни та якості українського ракетного озброєння може швидко зробити його популярним на світовому ринку. Таким чином, повернення України до когорти світових лідерів, виробників ракетної зброї – не така вже й примарна надія. Я вам скажу, що якщо брати світові ціни на подобне ізделі, то у нас вона одна із самих низьких. Ми сравнювали з китайськими цінами, з російськими цінами. Ну, подобная система, если брать ее, даже не подобная, она более сложная, и там американские, то мы очень, скажем, ну, положительно выигрываем как цена-качество. В таком сравнении, как цена-качество. То есть цена этого невысокая, я ее не буду называть, потому что, в принципе, профессионалы ее знают примерно. Ну и качество – это обеспечение точности и мощности боевого оружия. Доки українські ракети успішно потрапляють у цілі, хотілося б, щоб українська влада поставила за мету повернути Україну до п'ятірки світових лідерів виробників ракетної зброї. І не схибила.